Найперше, я хочу вам побажати віри в самих себе. Я впевнений, що коли людина вірить, а ви є, як і будь-яка людина, унікальною особистістю, ви народилися на цей світ для певної мети. Я вам бажаю віри в себе, щоб ви йшли по життю з вірою і ніколи не зупинялися. Я вам хочу побажати впевненості для того, щоб ви весь свій шлях, який ви в подальшому оберете, а наразі перед вами дуже важкий вибір, ким стати в цьому житті. Це дуже важливий і важкий вибір. Я вам хочу порадити і побажати в цьому виборі орієнтуватися на свою інтуїцію. Не орієнтуйтеся на думки інших людей. Тобто все, що хоче ваше серце, ваша інтуїція, це і буде найправильніший шлях. Не бійтеся помилятися в житті. Ми завжди маємо право на помилку і можемо її виправити. Я дуже вдячний нашим вчителям. I'm proud of being and staying you in Ukraine and getting to know you something new. So, glory to my best students. Всі свої сили, таланти, можливості. Дитинство закінчилось, їх часу неминучий. Слідом за літом, як завжди, наступає осінь, хочеш цього чи ні. От і ми сьогодні з вами востаннє зустрічаємось на цій шкільній лінійці. Але, звичайно, з відтінком смутку. Попереду у вас випробування. Вас буде випробовувати життя. А життя, як ви знаєте, зіткане з любові і болю. Життя – це найсерйозніший предмет. 21 століття поставить перед вами теореми складніші, аніж ті, які ви рішали за партами. І одна з теорем – бути людиною, бути українцем. Бо Україна – це пісня, яка не закінчується. І вчити домашні завдання не дорослі стали. Ви поки любили кататися у театрі. І вірте в те, як далеко ви ще зможете зайти.